Споконвіку українська хустка з тороками була символом та оберегом української нації. Нині наш друг, колега Павло Гнатенко знаходиться у лавах Збройних сил України. Любий Паша, дорогі захисники та захисниці, ми з великою честю і гордістю передаємо вам наш оберіг, а з ним свою любов, вдячність, шану і повагу. Віримо, що ця хустка зігріватиме вас, оберігатиме та щоразу нагадуватиме про те, що ми з нетерпінням чекаємо вас додому. Живими, здоровими, з перемогою! По Юлузі червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася. А ми тою червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, ей, ей, розвернемо.